Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плодлоння Твоєго Ісуса. Святая Марія, Мати Божа, молися за нас грішних, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плодлоння Твоєго Ісуса. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу и Духу Святому, Я была сподвергнута, теперь и на веки вечные. Аминь. у Марії ти зрахуєш народного зачаття. Молися за нас, кто тебе порогу. О мой Ісус, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от греха, приведи все души на небо и допоможи кому наибольшего выбора. дай добрий Божа, даруй сонця ваші, Твоею лаской заховай от греху, как вздыхает мое сердце плачет. Дай мою силе мне знайти потеху. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и едность Духа Святого нехай будут с вами всеми. И с Духом Твоим. 27-я неделя звичайная. Сегодня в Божьем Слове почуем, и Бог мощно нас кохає. Кохає так тотально і може трохи слепо, але це любов Божа. Святу мшу справую за róży różańcowe, a tak samo w tych intencjach, w jakich ja moляться, prosić, żeby po всем сбылась святая воля Божия. Перепросим за наши грехи, как могли водно сложить эту наисвятейшую хлеб. Spowiadajcie Bogu всемогутному, И вам, браты и сестры, что сгрешил я винный, думкою, словом, ушибком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Niechaj zmiłujется над нами Бог Всемогутный и отпустивший нам грехи доведи нас до життя вечного. Пане, zmiłuйся над нами. Пане, zmiłuйся над нами. Христе, zmiłuйся над нами. Христе, zmiłuйся над нами. Пане, zmiłuйся над нами. Пане, zmiłuйся над нами. Хвала на вышинах Богу, А на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Владыка Небесный, Боже Отче Всемогутный, Пане Сыне Одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моление наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки
Толькі Ty nasz Pan, Tolki Ty najwyższejszy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym, uchwale Boga Ojca. Amen. Молимся. Всемогутный вечный Боже, Ты щедро всем, кто Тебе просить больше, чем мы заслуговываем и желаем. Будь до нас милосердный и пробачь нам грехи, какие непокоят наше сумление, а так само дай нам тое, об чем просить Тебе не отважаемся. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живее и благодарен святости Духа Святого, Бог празднующий веки вечные. Amen. Читание Божьего Христа, заспеваю приятелю моему, песню сябра моего про виноградник ягоды. Мой сябр мел виноградник на уродливой горе. Я раскопал его и очистил его от камня, и посадил им отборную виноградную лозу, и побудовал вешу посеред его, и добила вычесал ее. Шагал, что даст он громкий винограду, а лен принес дикие ягоды. Так теперь же хоры Иерусалима и мужи юдейские, рассудите меня, и виноградник мой, что еще я повинен был зробить для виноградника моего, и не зробил для его. Чему, коли я шагал в гронах винограду, и он принес дикие ягоды. Теперь я покажу вам, что я зроблю с виноградником моим. Я приберу его, огороджу, и будет спустошенный. Снищу стены ягоные, и он будет затоптанный, но приведу его в запустение, не буду подзарать и ускопывать его, и заросеем тернем и пустоземьем, и забранью хмаром лить на его дождь. Виноградник Пана Могутя — это дом Израиля, а мужи юдейские — это умилованные саженцы. И он чекал правосудия и воз беззакония, чекал справедливости и вось Крым. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Виноградник Пана — это дом Израиля. Виноградник Пана — это дом Израиля. Ты перенес с Египта виноградник, виноградную лозу, празднул язычников, как посадили яны паростки свои распостерли аж до мора, и горинки свои аж до раки. Виноградник Пана — это дом Израиля. На что ты ломал его огороджу, и все бураются, и кто проходит, лясны дикие нищить, и зверь полевый объятает. Виноградник Пана — это дом Израиля. Вернися, Божа могутял, погляди с небесов и побачь, и наведай этой виноградник, заковай тое, что посадила твоя правица, порастать, які ты умацовал для себе. Виноградник Пана — это дом Израиля. Читание послания святого апостола Павла за Филиппян. Браты, ни про что не турбуйтесь, але у кожной молитве и мольбе с удячностью открывайте ваши просьбы Богу. И спокой Божий, и теперь зауходите, усирайте розум, будет оберегать сердце ваше и думки ваши у Христе Иисусе. Нарешті, браты, что есть правдивое, что годное, что справедливое, что беззаганное, что ласковое,
Што хвалебнае, калі гэта нейкая цнота, або нешта годнае. Пахвалы, пра гэта думайце, чаму навучыліся і што прынялі, і пачулі, і ўбачылі ўва мне, тое чыніце, і Бог спакою будзе з вамі. Гэта Слово Божие. Дякую Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я вас выбрал за свету, как вы шли и приносили плод, и как лед ваш тревал на веки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. U той час Jezus сказав перше святарам і старейшинам народа: «Послухайте іншую приповесть. Був один господар дому, який посадив виноградник, обнес його огороджею, вичесав у їм давила, побудував вежу, отдавши його виноградам, одышоў. Калі ж наблізіўся час забраць урожай, ён паслаў слугаў сваіх да вінаградаў, каб забраць плады свае. А вінаграды, схапіўшы слугаў ягоных, аднаго пабілі, другога забілі, а іншага закідалі камянямі. Ён зноў паслаў больш за першым разам, і з імі учынілі тое самае. Урэшце ён паслаў да іх свайго сына, кажучы: «Пасаромлюцца сына майго». Але вінаграды, убачыўшы сына яго, сказалі адзін аднаму: «Гэта спадкаемца. Хадзеце, заб'ем яго і завалодаем спадчынай ягонай». І, схапіўшы яго, выкінулі з вінаградніку і забілі. Калі ж прыйдзе гаспадар вінаградніку, што зробіць ён з гэтым вінаградамі? Кажу вам, кажуць яму: «Зладзеяў гэтых пакарае ліхою смерцяю, а вінаграднік аддасць іншым вінаградам, якія будуць аддаваць яму плады ў адпаведным часе». Езус кажа ім: «Няўжо вы ніколі не чыталі у Пісаннях? Той камень, які адкінулі будаўнікі, стаўся галавою вугла. Праз Пана гэта сталася і дзіўна ў вачах нашых. Таму кажу вам, што адымецца у вас валадарства Божие, і дадзена будзе народу, які прынясе плады яго». Гэта слова Пана. Слава Тебе, Христе. Трилогія – це три приповісті, які ми бачили 2 тижні тому назад, тиждень тому назад і сьогодні. Говорить про одним і тим же самим. Говорить про працівників, які працювали у винограднику, а так само говорить про сам виноградник. Припомню, що 2 тижні тому назад ми почули, як господар виходив, щоб наняти працівників, щоб пішли працювати у винограднику. Вышел с раницы, у 3 часа утра, и вышел в годину перед закрытием своей фирмы, працовни, как нанять тых, кто еще может надуматься, что хочет свое житье уготовать, как что-то заработать, как прожить. Тиждень тому назад было, что господар вышел до 2 своих сынов, и одному говорит, что пойти працевать у мой виноградник. И он говорит: «Пойду», а я кидаю. Не виконав это, не пошел. На другого сказал: «Ты иди працевать в мой виноградник». Той отказал: «Не пойду». Але праз якийсь час надумався и пошел працевать в виноградник. Сегодня мы чуем про господара, який має тотальную любов до виноградника.
І про эту любов ми прочитали у першій книгі пророка Ісая, у першій читанні. «Заспіваю приятелю моєму песню сябра моєго про виноградник ягоний, який я вельми моцно кохаю». Любов Господара до виноградника. Этим виноградником являемся мы. Мы маем приносить есть плоды, бо про те самые плоды есть и в этом читании пророка Изаяша и Исаия, а так само у Євангелії, яку ми тільки що прочитали. На початок треба похилитися над постаттю Господара, того, хто створив щось для огульного добра, кого це приносило якісь плоди. Не створив для себе цей виноградник, але для всіх. Бо всі туди були запрошені, як працювати. Як сьогодні, глядім, в цьому винограднику працює шмат людей, шмат працівників. І коли прийшов час розплати, то ці працівники, які доробилися у своєму житті маєтку вельми великого, Пана Бога відставили на сторону. Їм не треба було. Поглядім на початок на Пана Бога справді. Який Бог? Бог, по-перше, кохає, любить нас усіх безупречно. Але другая речь – любовь Божия наивная. Есть такое слово «наивная»? Видите, что означает так? Любовь Божия наивна. Чем проявляется наивность Бога до нас? Поглядите, что Господа за первых слугов, когда добрали плату, ту, что заробили, как мы читаем, первых яны побили, что не побили, не требно побили, других забили, а третіх каменями обкидали. Але Господар вислав іще других працівників, слугу своїх, з тими так само поступили. Глядите, який Господар. Господар так думає, які ми вчинили з моїми слугами, може, з моїм сином іначе зробить. Яка наївність Бога, любові до нас. Він добре відав, що учинить так само з сином, але посилає свого сина. Вот так моцно кохає. Видите, в чим Божа любов проявиться і любов этого сина загадується перед. Наступна постать – це виноградники, які працюють у винограднику. У чим їх? Перша реч – то, що вони маючи все, оставили Бога на стороні, Бог їм не потрібний. В нашому житті вельми часто так само, нам все время добре йде, того Бога оставляємо на сторону. Приходит несчастье, якось сьогодні починаємо. До Пана Бога Бог своє святать. Ну і дякую Богу, що ще святаємо до Пана Бога. Дякую Богу. Це не означає, що треба робити. Що ще учасно ми опам'яталися. Другая речь – это коли хтось тебе дає тобі любов, безумерно, нічого не чекає, то у человеку другим, который хотел бы что-то фиксовать, нарастая агрессия. И эта агрессия сегодня в сегодняшнем Евангелии проявляется стопно. Все больше, больше, больше. И тотально великая. Поглядим. Во-первых, это написано было, побили. Просто так побили. Прислал наступного слугу, уже задоровались. Замордовали. Прислал третьего слугу, не просто замордовали, а не были якой смертью каменями, спалить кулаками по воде, чтобы их одразу выпить, и одразу головой отсеку, чем будешь мучиться. Поэтому мучился. А они господа, такие добрые, думая, ну что же, пошлю, такие наивные, и бы не ведал, что будет, пошлю своего сына. Убачили не слуги, працовники, что пришел сын, а говорит, файна речь, замордуем, забьем сына, посадим, спадшим. Чи то нормально було? Ні, там хто-нибудь доконав якого-нибудь забойства, треба було утікати, ви були правильно, а ні. Бо відомо, якісь ці накази є правильні. І були в тим самому часу. Але Ісус Христос показує. Їм видавалося, що які не заб'ють сина, що їх посадять до тюрми. А казалося, що ні. У гэтым проявилася воля Божия. Бо Божа любов безупречна. І справді, поглядите, як вони забили сина, посели спадщину. Это говорка идет про Иисуса Христа. Был
Были пророки. Бог послал пророков. Всех пророков мордовали. Бог послал своего Сына. Сам пришел, чтобы избавить свет. Верил, но Иисус Христос эту приповідь рассказывает о себе, що має свідомість, що його чекає, і що йому тільки жити на землі. І з цією свідомістю живе, що його чекає. Посилає своего Сына, Бог, и этого Сына забиваем, и что? И мы отримовываем спадщину. Мы сегодня являемся детьми Божьими. Это спадщина дитяти Божьего. Позовили Дитя Божие, и это спадщина мы отримали Божию. Королевство и владельство Божие веком пахнет. Какая любовь Божия на Бог на агрессию оказывая еще большую любовь. У нас так само это вельми добрый приклад. Як ми маємо у своєму житті поступати. Що тільки любов'ю можемо перемогти якоюсь історію. Це тяжко. Це вельми тяжко. Що тут вельми ще цікаве? Цікава розмова Господара з слугами. Єсус Христос питає, або Господар питає, коли ж прийде Господар винограднику, то що зробить він з гэтымі виноградниками, які там працують? Кажуть йому, злодеїв гэтых покарає лихою смертю, а виноградник отдасть іншим виноградникам. Єсус Христос не говорить так. Не говорить так. Бо тиждень тому назад, коли ми читали Євангелію, коли він подав приклад, як ви думаєте, який поступив син праведливого, чи перший, чи другий, апостоли або учні оказують другий, Єсус Христос говорить так, праведливо. Мати Христос, так. Бо Єсус Христос іде до неї. Говорить, чи не читали ви у Святому Писанні, що камінь бугловий, який буде откинутий, стане камнем, на яким побудується костел Божий. Накладно у сьогоднішній час можна перетлумачити. Вибачте собі, що Бог хоче вести з нами діалог. Бог до нас приходить у різні моменти, як нас запросить в своє владарство, але так само оказує нам любов, тотальну любов, і не шкодує свого сина, не шкодує сам себе. Бог вірував сам себе. Дався людям, яких створив, так моцно нас кохає. Ми його замордували і отримали, що спадщину быття дітьми Божими, до якої спадщини ми сьогодні покликані і використовуємо. А затим просимо Пана Бога, як ми завжди умели відказати на Божию любов своєю особистою любов'ю. Віру в одиного Бога, а Отця усіма. Слава Тебе, небо и земли, всяко башно и небашно, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед душами веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба, и вселилища Духа Святого, с Девы Марии, и ставший при Понтским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова прийде у хвале, судить живых и померлых, и яко благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походить, якому разом Зайцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и крос для отпущения грехов, и шагаю воскрешение помилуй, и життя вечного в будущем свете. Раз Ісуса Христа, який про свою крижову оферу вислужив нам годность детей Божих, с доверием представим нашему Отцу в небе потреби Костела и усяку свету.
Молимся за святий костьол, щоб він возростав у свідченні і єдності і любові, до яких покликав його Ісус Христос. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за святого Отца, щоб він давав надію покривдженим і нес світло віри усім людям. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за державних керівників, щоб вони вміло проводили державну політику для добробуту усього громадства. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за служенство нашей парафии, как охвярованная им сакраментальная ласка возмазняла их и сприяла отказному виконанню сімейних обов'язків. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за женщин, які хочуть забити зачата у їх життя, как вера и любовь допомогли им супротстоять страху. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. молимся за нас, тут собраних, как наш удел Святой Мши с каждым разом приносил все больше богатый плен. Тебе просим, Вислухай нас, Пане. Молимся за ружи руженцовые, так само их интенций, их молятся, как добрый Бог выслухал их. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. За нашу Айчину, просячи о справедливости, с упокою, братней любови, так само за всех, кто терпит. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний Боже, Ty nam nikoли nie odmawiasz o swojej dopomozie. Uczyni, jak my zawsze zwiertali się do Ciebie, jak do naszego Ojca, przez Chrysta Pana naszego. Amen. Numer 28. Poszedł na Ukrainę, powasmawiajmy, o Bożym serce tchnieni, chwała i dziada i nieba, Jezusu Asana, utoje nam u Ciebie, chwała, chwała, chwała. Oglądaj narodzie, wieszali rana, na zachodzie i wschodzie, chwała, chwała, chwała. Молите się, braty i siostry, jak mają i waszą wiarę przyjął Bóg, Ojciec Wszechmogący. Нехай Пан Бог прийме отряду з Украины на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Христу Святому. Просим Ciebie, Boże, przyjmij ustanowioną tabольцами пахняту, освети нас пресвятые таямницу, яких мы Твои слуги удельничаем, исполнил нас святую справу откупления раз Христа Пана нашего. Аминь. Аман слави. И с Духом Твоим Укору сердцевым. узносим мир до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Он это и справедливо. Сопротивом завета и справедливо, скучно и спокойно, как мы завсёды и всюди Тебе складали подяку. Пане Святый, Отче Всемогутный, Вечный и Божа, праз Христа Пана нашего. Боjąc litości dla grzesznego człowieczeństwa, narodził się z Panny Maryi. Przez swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje zmartwychwstanie dał nam wieczne życie. Tamu z aniołami, archaniołami i duchami świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę. Razem z nimi usklikając Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна высшая, благословлен
Święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie все Twoje stworzenie, obraz Syna Twojego Pana naszego Jezusa Chrysta, действою мocą Ducha Świętego Ty все оживляешь и освещаешь, и несконченно збираешь народ свой. А от усходу сонця і до заходу складав імені Твоєму чистую охвяру, тому у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освяти мocою Духа Твоего эти дары, якие вы принесли Тебе на охвяру, как стали сеяны, телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана, Иисуса Христа, який нам наказал здійснять эту таємницю. Бо он у тую ночь, коли был выдаден, взял хлеб, и подяку Тебе складаючи, благословил, ломал и раздавал своим учням, кажучи: «Берите и ешьте з этого все, бо это есть тело мое, якое за вас будет выдано». Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich i podzięku Tobie składający błogosławił i podał swoim uczniom, każąc: «Берите и пейте з него все, бо это есть кielich крови моей, нового и вечного заповеду, якая за вас и за многих будет пролита в деле отпущения грехов. Это чините на мою память». Великая таямница веры, Обращаем смерть Твою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чекаем Твое присягание. Panie, wspominając sławną ruchu Twojego Syna, a tak samo Jego cudowne воскресение i Niego chrzcie, i czekając Jego drugого przyjścia, z podzięką składają Tobie эту живую и świętую ofiarę. Взглянь, просим на дар Твоего Костела и прими его, як охвяру, якой Ты пожелал быть умилостивленный, насколько мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отрывать спадщину с выбранниками Твоими, найперш с Наисвятейшей Панной, Богородицей Марией, со святым Юзефом, ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками Твоими, со святым Архангелом Михаилом, анgelами, святым Яном Павлом II, сестрой Фаустиной и всеми святыми, якие про заступництво яких мы сподзаемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавый умацовать у веры и любови Костел Твой, який пильгримує на землі, со слугой Твоим папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, с усими біскупами, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы в этой земли, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О добрый Отче, ласкаво з'єднай с собою усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всех, кто у ласты Твоей обошел с этого свету, милостиво прими благодарство Твое, где и мы сподеемся быть капрацом земли, за всеми радоваться Твоей хвале, праз Христа Пана нашего, праз якого одорваешь свет усялякими добротами. Раз Христа с Христові у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, разу вселякі вічная.
Молимся до Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос, Отче наш. Который в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не обводь нас в спокусу, ale zwał nas od Boga. Просим Тебя, Пане, звал нас от всего злого. Дай ласкаво с упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и заховали от всякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и причта Збавцы нашего Иисуса Христа. Твое благодарство и мост и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаешь на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Який даєш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який даєш на себе гріхи світу, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Бось порадок Божий, бось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Яговою. Амінь, я не вартий, как ты увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Номер 12. Богу заспіваємо всі, дякує Тобі, Ти завсёди разом з нами. Богу заспіваємо всі, спів подяки, радості спів. Богу заспіваємо всі, спів подяки, радості спів. У безсонной давнині Ти збавлення нам призначив, Свого Сина з вишені, дав нам і гріхи пробачив. Богу заспіваємо всі, спів подяки, радості спів нам всі, спів подяки, радості спів. Там жили ми, як брати, у любові беззаганной, животворчий Дух Святий, утешальник нам посланий,
Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. И повсюду только тут нас души земные, не покинет верный люд. Мати Божия Мария, спев подяки, радости спев. Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Божа небо нас святи, заховая от вечной смерти, кожную семью приди, володарю кожным сердце, Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Богу заспеваем все, спев подяки, радости спев. Ну, а наш пан хлеб Небесный, нежный, живет, безумный надею и радость дает, покорно приходит для нас на алтарь, как стать нам поживо, да есть обилда. Наш Пан добрый пастырь, притула слабый, дарели достиво у сердце своим, любовью святою лагодит наш Бог, и сум разгоняет надеи свято. Молимся. Всемогутный Боже, учеников уделу в этом сакраменте напалил голод и праву наших душах, и учинил нас подобными до Христа, якого мы приняли, яки живее и володарить на веки вечные. Аминь. Objawy duszpasterskie 27 niedziela zwyczajna. 7 Кастричника у середу успомин Матери Божией Руженцовой. 5 Кастричника завтра успоминаем святую сестру Фаустину Ковальскую, образ якой находится у нас в алтаре головном. 9 Кастричника у пятницу успомин святого Дионисия, бискупа и поплечников, мучеников. Кожний день у нашej kaplicy trwaje adoracja Pana Jezusa w Najświętejszym Sakramencie w intencji naszej rodziny. U niedzielę i u sobotu od 14 do 19 godzin. Poniedziałek, czwartek, piątnicу od 14 do 21. W wtorek, u środu adoracji nie będzie. Сёлета головная парафиальная свята Маці Божией Руженцовой отбудется у середу 7 Кастричника у 19:00, які узначалить, мне тут узначалить кто-то другий, а вчера мне позвонил, что не может, поэтому я шукал с языком на бороде и нашел księdza Павла Ейсмунта, куратора pierwszego пропедевтичного ходу высшего духовного семинария у Минску.
Запрашаю на гэтае свята нашай парафіі Маці Божай Ружанцовай, каб атрымаць адпуст. Ружанцовае набажэнства ў нашай парафіі адпраўляецца кожны дзень перад святой імшой у 18:20. Памятаем пра словы Марыі ў Фаціле: «Дзеці, штодзённа маліцеся на ружанцы, каб выпрасіць супакой у свеце». На гэтым тыдні прыпадае першы аўторак месяца. Прыпамінаю, што ззадзе ляжыць спіс, на які можна запісацца хэнтных, каб паўбіраць такую капліцу прыгожа. А таксама для бацькоў, якія дзеці чыі ходзяць на катэхезу, каб паўбіраць катэхетычную залу прынамсі раз на тыдзень, каб там таксама было прыемна вайсці. Яна невялікая, што там займе максімум 20 хвілін, каб цэлу убраць. Прыпамінаю, што ў нашай парафіі распачаліся заняткі катэхезы для дзяцей і моладзі. Сёння альбо ўчора таксама адбываецца дзень настаўніка, выхавацеля, поэтому віншуем усіх настаўнікаў нашай парафіі, іх напэўна шмат, каб добры Бог вам дапамагаў у вашай нелёгкай працы у кшталтаванню маладога пакалення і людзей. Дзякуем за ахвяраванне на святыню, за супольную індывідуальную малітву, за спеў і аправу літургічную, за прыбіранне капліцы, таксама тым, хто дзежурыў. Дзякуем бацькам першакамунійных дзяцей за складзеную ахвяру на аднову манстранцыі. Што такое манстранцыя? Это такое солнышко представление. Называется монстранция. В общих языках оно звучит одноликово, но это слово латинское. Зрабілі мы кошт адносна будовы, сколько будзе працягнуць трубы туда-обратно. Это не только что они будут тянуться и будут предназначены только для этого дома категорично. Они уже протянутся и будут так само уже и на костел. Кошт им великий, разом с материалом 53 000. Погоди, что можно добрым автомобиль купить. Але гэта не чуняў, бо гроші таких не мають любить. Помолимся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіць дзяцей. За Александру, яе бацькоў і хросных з нагоду хросту. За настаўнікаў, за дабрадзеяў, перадаўцаў нашай парафіі, таксама аб новых дабрадзеях, будаўніцтва санктуарыя, Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага поособку опецы Маці Божай Ружанцовай, твоей обороной отдаемся. Святая Богородица, в наших потребах не погоржай молением нашим, и от усердия злой прибоги выбавляй нас завсюди. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас научай, Сыну Своему нас ободрай. Примите Божие благословение занесите домой, нехай оно допомагає вам у боротьбі. Ми завжди пам'ятаємо про всіх людей, які ходять до нас в каплицю, молимося за кожного з нас. Так само адорація триває в інтенціях родини, так само молимося в інтенції всіх, хто потерпів, просячи, як добрий Бог уратував нас від нещастя. Пан з вами І з духом Твоїм. Нехай вас благословляє Бог всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амінь. Ідіть в супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і ласка злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які нас благодушною по світі. Амінь. Святий Боже, Святий моцний, святий єсть народний, змія
Змилуйся над нами, святий Боже, святий мудрий, святий весь народний, змилуйся над нами, святий Боже, святий мудрий, святий весь народний, змилуйся над нами. Подумай заради, борони нас, Боже, оградой и беспорядной смерти, стережи нас, Боже, мы грешные, Тебя просим, выслухай нас, Боже. Наисвятейший сакрам, правдивое тело и